нічого не змінилося з приводу того, що це є перевищення термінів перебування іноземцями на території України. І війна виявила велику кількість іноземців, хто тут переховувався, був з порушенням термінів і самі приходять до міграційної служби щодо того, щоб добровільно сплатити штраф та поїхати. То в такому випадку ми допомагаємо всіляко для того, щоб перевести людину до стану врегульованого, тобто притягнуто до адмінвідповідальності і надається термін для добровільного виїзду. Але є випадки, і міграційна служба працює, співпрацює з правоохоронними органами, з патрульною службою щодо того, що на блокпостах виявляються людей, які вже притягувалися до адмінвідповідальності, їм надавався термін на виїзд, вони не поїхали. І в такому випадку ми вже здійснюємо інші заходи щодо примусового видворення такої людини.